31 градус тепла, 4 дні ігор без вихідних, щонайменше на 5 років старші. Але тим цінніша перемога. Фізкультурно-спортивний клуб «Поступ», коритняний із Хомківської територіальної громади, став переможцем 5 європейських ігор майстрів із футболу. Команда вже була тріумфувала в Італії у 2019 році. І ось новий золотий успіх. Ядро команди збереглося Шестуріна. 8 гравців, які брали участь у 2019 році у Турині на четвертих аналогічних іграх. А решту я вже добирав, щоб відповідали кондиції, щоб було ставлення і інтереси команди понад усе. Учасники грали за коловою системою, а потім перша і друга команди ще зустрічалися у фіналі. Саме завершальна гра виявилася найважчою. Найважчий був фінальний, тому що весь день дощ ішов, вся гра в дощі. Виграли 1-0 і завдяки моєму земляку подвійному Мирославу Скакандію, який десь буквально на перших хвилинах забив гол. Автор золотого гола бачає успіх у командній грі та підсиленні. Зараз ми трохи ще усилилися. У нас і воротар хороший прийшов, і защитник задній. І ми вже більш зіграні були. Ми вже друг друга знали, і нам вже легше було. Хоч я вам скажу, що турнір Фінляндії набагато сильніший по составу. Команди дуже серйозно підготувалися. І трохи нам було важче, бо ми участвували в турнірі 55+, а у нас в команді нема таких, у нас лише 60+. У зв'язку з воєнним станом виїхати могли саме чоловіки старші 60 років. Змагатися доводилося із футболістами зі Сполучених Штатів, Канади, Австралії, Німеччини, Англії, Франції та інших країн. Однак закарпатська команда виграла всі поєдинки – 6-0, 3-1, 2-1 і 1-0. У складі коритнянського клубу грали представники різних населених пунктів краю. Якось Федір Брунцвик із Воловця та Володимир Гливка з Ярка. Перемогли за рахунок тренувань, які я все життя проводив в тренуваннях, тренував команди і тепер ще не залишаю активні тренування, займаюся і участвую у всіх турнірах, які проходять у нас у Закарпатті. Дорога була у нас важка, тому що їхали своїм транспортом, мікроавтобусом. Ну, завдяки такому у нас шоферові Славік Скаканді, він ту дорогу проїхав нормально. Приїхали на місце, було трошки відпочинку, зігралися пару тренувань. Хотіли показати свій, як не майстерство своє, а показати свій характер, відстояти честь держави. Показати, що не лише хлопці молоді можуть воювати гарно, а можуть і ветерани відстояти державу. У команді причини успіху бачать і в надійних фізичних кондиціях, і в бажанні вигравати. А тому продовжують тренуватися задля майбутніх перемог.